о 16 годині 24 хвилини сталося ДТП за участю нашого патрульного, який знаходився на заступив на патрулювання о 8 годині ранку. Він був на вулиці Привокзальна, на заправці Shell оформляв ДТП, після чого отримав повідомлення. Він рухався з включеним звуковою сигналізацією і маячками синього кольору, які надають, згідно правил дорожнього руху, перевагу у проїзді перехрестя. Рухався до місця ДТП. Водій автомобіля Fiat не надав йому проїзду, і внаслідок чого сталося зіткнення, було пошкоджено автомобіль. Водій автомобіля «Фіат» і наш працівник поліції отримали легкі тілесні ушкодження. На даний час наш працівник госпіталізований в нейрохірургічне відділення. По даному факту місцевою прокуратурою міста Кам'янець-Подільський порушено кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 і внесено його до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться слідство. Також хочу повідомити всіх, що наш співробітник, працівник поліції, був в присутності свідків, також освідуваний на предмет вживання алкогольних напоїв. На приладі «Драгер» в присутності свідків його було на місці події освідчено, він тверезий. Тільки чула, що включені були сигнали. Я тільки це чула, я не бачила. Вже ближче до перехрестя я вже побачила, коли вже була аварія, коли вже Тойота вдарила машину, і та машина вже летіла на мене. Все, більше такого я нічого конкретного вам, ну як сказати, не можу. Ну то, що маячки були включені, то ну це було чути, це чула. В принципі, все перехрестя це чуло, бо їх дуже далеко чути.